Не можете прийти в центр вакцинації, тоді він йде до вас. У Дніпрі щеплення від коронавірусу можна зробити і вдома. Містом курсують більш ніж півсотні мобільних груп медиків. Для кого такі привілеї, знає Олександр Тущенко. 130 на 90. Спочатку міряють тиск та температуру, розпитують про стан здоров'я. У пенсіонерки Еми Матвіївни все гаразд, тому за кілька секунд у неї перша доза вакцини. Вакцинуватися чи ні, Ема Матвіївна вагалась не один день. Зважилася, коли нещеплені знайомі померли від ковіду. Став за приклад і досвід дітей. Дочка везде виходить, буває і в магазинах, і в транспорті, і погуляти, вона вакцинована. І сподіваюся, що я почну ходити, і можу теж вийти, бути з людьми. Общатися. Але нещодавно Емі Матвіївні зробили операцію на нозі, тож самотужки дістатись до центру вакцинації вона не може. Ледь пересувається по квартирі, тож до жінки приїхала мобільна бригада лікарів. У всіх сімейних речей є така категорія людей. Тобто, і ми обзванюємо даних пацієнтів, хто согласен, бажає вакцинуватися. Основну масу людей зробили в апрелі, маї. Вот. А сейчас тут те люди, которые там отказывались, да, думали, решались. На вакцинацію вдома можуть розраховувати люди, які в групі ризику, а також ті, які з певних причин не можуть дістатись центрів вакцинації. Лише лікарі 4-го центру первинної медико-санітарної допомоги із квітня зробили 125 щеплень на дому. Олександр Тущенко, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий».